Зо півсотні людей у холі міськвиконкому. Стільки ж поблизу кабінету, в якому триває засідання міськвиборчкому. Вже звична другу добу картина. Представники ДВК в режимі очікування. Продовжується прийняття протоколів дільничних виборчих комісій про підрахунок голосів на виборчих дільницях з виборів депутатів Дніпропетровської обласної ради та депутатів Кривоївської районної ради. Станом на 12 годину ми обробили 67 з 294 протоколів в обласну раду і 64 з 294 протоколів в районну раду. В оптимістичному варіанті члени дільничних виборчих комісій чують втішний вердикт. Помилок не виявлено, зауважень не було. Шановні колеги, прошу прийняти. Проте нерідко, за висновком тервиборчкому, члени ДВК змушені повертатися на дільниці, щоб виправити помилки. Ставимо на голосування зобов'язати дільничу виборчу комісію виправити виявлені недоліки шляхом складання протоколу з позначеною уточнення і повернутися до нас. Скільки вам потрібно часу? Деякі протоколи були повернуті для складання уточнених, вони зараз в роботі знаходяться. Деякі комісії могли здати один протокол, а не здати інший, тобто це все в роботі. Здача та перевірка виборчих протоколів у міськвиборчкомі триває у режимі нон-стоп. До фіналу ще далеко, та загальні підсумки голосування в Кривому Розі мають стати відомими не пізніше 3 листопада. Олег Ендриксон, Олег Каплій, «Цей день».